Кількість постраждалих від ракетної атаки рашистів по Кривому Рогу щогодини збільшується. На зараз 6 загиблих, серед них мама з 10-річною донькою. 75 людей поранені, 3 у важкому стані. Рятувальники продовжують пошуки людей під завалами. Що пережили сьогодні мешканці Кривого Рогу? З перших вуст – далі у сюжеті. Станіслав показує квартиру, яку орендує його син. З вцілілого у кімнаті лише монітор комп'ютера. Все інше зруйноване. Це наслідки влучання балістикою у будинок напроти. Ну, це ж бачите, все повилітало. Все. Туалет тільки цілий залишився. Там бойлер, все це ціле залишилося. У сусідській квартирі пані Рози теж жодного вцілілого вікна. Хвилею від ракетного удару вибило все скло. На щастя, момент прильоту жінка була не вдома. Коли я услышала, коли взрив був, я одразу повернулася додому. Ну, от це і побачили. Російське залізяче зруйнувало 5 поверхів багатоквартирного будинку. На 7-му поверсі було житло Павла. Був хлопок, потім я відкрив те саме зване вікно, двері, і тут взрив. Все посипалось. Все в ізвісті, все, внучка возле стінки лежить, ну жива вдарилась. Схватилися і побігли, все. Комнату відкрив, ізвініть, ото що там, ото я все побачив. Вискочили і все. Пані Валентина під час ракетної атаки була вдома. Її квартира на 5-му поверсі зруйнованого будинку. Момент першого вибуху вона була на балконі. Прибігла, бігом закрила двері, прибігла, чоловік сидів у квартирі. О. Кажу, Вітя, якісь прильоти чи що, кажу, давай будемо прятатися. От, тільки встигла сісти ото в коридорі, в уголочок там і чоловік став. І понеслося, воно все сквозним таким, як дало, вікна повибивало. В квартирі стекла повно. Перший вибух пані Наталія почула крізь сон. Вискочила, в чому була. Переоделась уже благодаря друзьям, которые приехали сразу. Документы у меня готовы, сумка всегда с собой. Это успела взять. Двери тоже закрыла, но что дальше было, не знаю. Русня. Більше нічого сказати. Вибухи у Кривому Розі пролунали о 9-й ранку. Рашисти 2 ракетами типу «Іскандер» влучили в житлову 9-поверхівку та по навчальному закладу. Це центр міста, центральний міський район, де немає поруч ніякої військової техніки, немає ніяких підприємств, які здійснюють ремонт. Це чисто цивільні спальні райони міста. Внаслідок чергового російського теракту поранено 75 людей. У постраждалих – контузія та поранення кінцівок. Внаслідок прильоту пацієнти зазнали це вибухові травми, акубара травми, також пошкодження осколкові, пошкодження тулуба кінцівок. 3 хворих знаходяться у важкому стані, деякі з них в реанімації. Все, що необхідно було зробити при надходженні пацієнтів, всі оперативні втручання зроблені в строк, всім в повному обсязі. Цього ранку російські терористи вбили 6 людей. Серед них 10-річна дівчинка. Такі дані на 18-ту годину. Пошуково-рятувальна операція триває. Криворіжці ж поволі оговтуються від чергового кошмару і передають вітання на Росію. Бажання в мене, щоб ото пустили на оту Росію, на Москву, щоб ото і Кремль все розгатилося. Я сам росіянин, но я їх ненавижу. Я їх ненавижу. От чесно скажу, отак от Путіна поймав, я б його задушив. Я б задушив. Щоб вони здохли всі. Ну все. І навіть мої родственники, які теж живуть в Калінінграді. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».